Друзі, колеги, глядачі, вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу розповісти вам, як у свій блог, а в нашому випадку WebFest, вставити гіперпосилання, картинки і відео. Отже, розпочинаємо. Давайте зараз з вами розглянемо гіперпосилання. Отже, для того, щоб вставити гіперпосилання, в нас є в редакторі така кнопочка, називається «Вставити або змінити гіперпосилання». Натиснувши на неї, перед вами відкривається можливість вставити два гіперпосилання. Це URL-адресу або електронну пошту і «Творити, змінити прив'язку». Прив'язка – це те саме, що і внутрішні посилання. Іноді виникає така ситуація, коли потрібно зробити посилання не на інший документ, а всередині того ж документу – закладку, або її ще називають якорем. Нам це не потрібно, тому ми його не будемо використовувати, так як в нас тексту буде зовсім небагато. І інше – це URL-адресу. URL-адресу ви можете створити, відкривши редактор редагування посилання, ввести текст для відображення, тобто як саме буде бачити користувач текст цього гіперпосилання, і вставити URL-адресу. Після вставки URL-адреси, тобто це є посилання на той ресурс, на який ви хочете вставити, ви можете потім перевірити. Якщо воно відкрилося, значить все нормально працює. Якщо ні, значить не працює. Значить щось у нас тут не влад введено. Для прикладу, можна ввести гіперпосилання, скажімо, на іншу сторінку вашого квесту. Давайте спробуємо вставити гіперпосилання. Для цього вибираємо кнопочку «Вставити, змінити гіперпосилання», вибираємо «Створити, змінити URL-адресу». Ми тут вводимо текст для відображення. Наприклад, давайте напишемо текст «Розпочинаємо». А сюди вставимо URL-адресу тої сторінки, на яку ми хочемо, щоб далі користувач перейшов. Я вже її попередньо скопіював і вибираю «Вставити». Можна перевірити, натискаємо кнопочку «Перевірити» і ми бачимо, що в нас запускається якраз та сторінка, що нам потрібно. Добре. І якщо все нормально, натискаємо «Ок». Відповідно, у нас створилося гіперпосилання і ми можемо зберегти нашу сторінку і спробувати переглянути, спробувати, як це все відбувається. Також ми можемо створити гіперпосилання, якщо в нас вже є готовий введений текст, давайте його ще раз введемо. Нам достатньо лише його виділити, вибрати цю же саму кнопочку і створити, змінити. Тобто у нас текст для відображення вже заповнений, він ось цей буде, і вставляємо гіперпосилання. Якщо у вас все введено правильно, можете нажимати кнопочку «Ок». Ми бачимо, в нас гіперпосилання. Тепер давайте розглянемо, як вставити зображення у ваш WebQuest. Для цього є спеціальна кнопочка, називається «Вставити зображення». Є в нас 4 способи, як можна вставити зображення у ваш WebQuest. Це завантажити з комп'ютера, тобто ви натискаєте цю кнопочку. Далі з'являється перед вами діалогове вікно, вибираєте «Вибрати файли». І у відкритому вікні знаходите те зображення, яке вам потрібно, вибираєте його і нажимаєте «Відкрити». Воно завантажується і відповідно можна його вставити. Інший спосіб, як вставити зображення, це можна вставити зображення із Google Фото, якщо у вас є завантажені. Тобто з Google Фото в мене їх немає, тому в мене нічого не відображається. І альбоми, якщо є, то можна вибрати. Далі блогер, тобто ті картинки, які вже завантажені на ваш блог, на цей самий блог, ви можете їх знову вставити, якщо вони у вас є. У мене тільки декілька картинок, які використовуються безпосередньо вже у WebQuest-і. І з архіву альбомів також можна Google, тобто ті, що я раніше робив. Інше, ще один варіант, який теж зручний, можна вставити зображення за URL-адресою. Тобто натискаємо цю кнопочку, тут просить вас вставити URL-адресу зображення, знаходите зображення, де воно знаходиться. Я знайшов, наприклад, отакий WebQuest, натискаємо праву кнопку миші, вибираємо копіювати адресу зображення і переходимо на сторінку нашої публікації і вставляємо посилання. Ось так, бачите? Є повна адреса, а це ім'я того файлу, який там знаходиться, який нам потрібен. Має бути назва файлу плюс його
розширення. Це може бути JPEG, це може бути PNG, це може бути інші які варіанти. Немає різниці, але щоб це все було. І натискаємо вибрати. Тобто ми вставили цей таким чином. Залишилося останнє, яке ми з вами маємо розглянути, це як вставити відео у ваш блог або веб-квест. Наступна кнопочка, яка йде за зображенням, йде вставити відео. Натискаємо. В нас є два варіанти. Це завантажити з комп'ютера та із YouTube. Для того, щоб завантажити з комп'ютера, відповідно натискаємо завантажити з комп'ютера. Можна перетягнути відео сюди або вибрати відео для завантаження. Натискаємо. Відповідно відкривається перед нами діалогове вікно. Знаходимо те відео, яке нам потрібне. Вибираємо його і нажимаємо відкрити. Воно буде завантажуватися. Після того, як воно завантажиться, воно буде доступне. Отже, відео завантажилось на сервер і відповідно воно готове до перегляду. Але як на мене, то кращим варіантом було би це ставити відео із YouTube. Є в нас декілька варіантів. Ми можемо знайти відео, яке є в нас на каналі, і вибрати його вставити. Наприклад, вибрати ось таке відео і натисни кнопочку «Вибрати». Це відео вставилось, безпосередньо можна опублікувати цю сторінку і воно вже буде готове для перегляду. Також можна знайти відео інших користувачів. Наприклад, ми вели дощ і знаходимо відео, яке є, ви теж його можете вставити на свою сторінку, виділивши його і натисну кнопочку «Вибрати». Дякую, друзі, за перегляд, за те, що слідкуєте за моїм каналом, дивіться відео. В наступному відео я хочу розповісти вам, які ресурси і сервіси я використовував для створення цього веб-квесту. Всім дякую за увагу. Я в описі до відео залишу посилання на цей веб-квест. І хто має бажання, можете його спробувати пройти. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.